Хмельничанин Андрій Попи каже, він не розуміє, чому на вулиці Проскурівській перед кінотеатром Шевченка забрали куби з портретами загиблих героїв. Тут бачимо, що пару днів тому виставляють будиночки з майбутнім великоднім ярмарком. Тобто, виходить, що ми дозволяємо собі замістити зображення і пам'ять людей, які полегли за Україну, великоднім ярмарком. Із проведенням великоднього ярмарку поблизу кінотеатру імені Шевченка ущільнення кубів не пов'язано, каже начальниця управління організаційної інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Ірина Бачинська. За її словами, 27 кубів із портретами загиблих героїв Небесної Сотні забрали на реставрацію 3 січня. Ми забрали куби з героями Небесної Сотні і, звісно, на початок пересунули куби з загиблими героями на війні. Можливо, там до 20 лютого наступного року ми знову повернемося до цієї теми і знову, можливо, розмістимо виставку в повному масштабі. Нині на Проскурівській 49 кубів з портретами загиблих героїв Небесної Сотні та російсько-української війни, каже Ірина Бачинська. За її словами, 10 із них додались з початку року. Наприкінці тижня планують встановити ще 3. Якщо дійде черга до майданчику і дороги частини вулиці Проскурівської перед кінотеатром Шевченка, то, звісно, ми і там будемо ставити куби. Цьогорічний великодній ярмарок розгорнуть біля кінотеатру імені Шевченка 1 квітня. Він буде невеликим, каже начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Будиночків заплановано 10, тобто 10 учасників, і там заплановані паски, солодощі, печиво, півники, цукерки, крафтові сири, можливо, навіть будуть вишиванки, вироби ручної роботи. Дуже хочеться зробити для маленьких відвідувачів щось, якісь майстер-класи, як ми колись робили. Великодній ярмарок до реставрації кубів не має жодного відношення, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Необхідність забрати частину Небесної Сотні була пов'язана з тим, що якби всі стояли, то ми б дійшли б вже зараз далі, ніж за ЦУМ. Зараз ми ламаємо голову на те, що робити далі, тому що у випадку продовження російсько-української війни, а ми ховаємо людей кожен день, а що буде далі з кубами, буде залежати від того, скільки їх буде. Можливо, ми взагалі будемо будувати новий якийсь об'єкт, меморіально-історичний комплекс вшанування наших героїв. За словами Ірини Бачинської, куби загиблими героями встановили до Дня пам'яті Небесної Сотні 20 лютого 2022 року. Планували, що вони нагадають хмельничанам, гостям нашої громади, про подвиг, про звитягу, про революцію гідності, про героїв Небесної Сотні. Планувалося, що виставка буде приблизно тиждень, і виставка вже існує у нас понад один рік. Переносити куби із портретами загиблих героїв на Майдан Незалежності не планують, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Суть кубів була в тому, щоб тисячі хмельничан, які там ходять, щоб вони бачили очі героїв. Проскурівська вибрана абсолютно свідомо, спеціально. Це найбільш прохідне місце на території нашої громади. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Світлана Крентовська. Суспільне новини. Хмельницький.